Які відчуття можуть бути, коли хата зруйнована, як ви думаєте? Тварі, так, да, тварі. Убили в нас бичка. Осколком. Чи снаряд, чи що там прилетіло, не знаю. У них там кухню розкрило. У мене побило шифер на тому, на хаті. І так з розгону прикладом мене сюди, як бахнув. Боже, так мене так ключиця боліла, гематома така була. Я півтора місяця з рукою носилася. Бахнуло туди. Нам вибило вікна, то потолок, то їх до хата тріснула. Ні подушок, ні одіял, ні посуди, ні вилки, ні ложки. Де воно? Я така благодарна. Всім, взагалі, всій Кіровоградській області. Поміняли там і доски, і весь шифер, обшивку. А скільки прильотів було? Ну, три. Раз три ворони, ну, три м'ятки, то три. 51-річний Сергій, мешканець Малої Олександрівки, що на Херсонщині, показує своє подвір'я, де були прильоти ворожих ракет. Під час окупації села чоловік мешкав у Кривоморозі. Коли повернувся додому, побачив наслідки від роботи ворожої артилерії. Окупація тут була, тут вони десь 10 марта десь сюди дійшли, ну, з Херсону, десь приблизно 10 марта вони тут появились і почали тут, як то кажуть, закони свої вставляти. Ну, а я десь 9 мая десь, ну, виходить, оці півтора місяця був тут. Які відчуття можуть бути, коли хата зруйнована, як ви думаєте? Звісно, жалко. Це не я строю, батьки строїли, але все одно жалко. Кришу за два дні розібрали, ну, старий шифер, за два дні новий поставили. Ну, а вікна за день поставили. Ну, ще ж доробляється вікна, ще ж будуть, ну, розкоси робитися. Оце завдяки оцим курочкам ми і вижили. Пані Ніна показує своїх свійських тварин. Під час окупації жінка розказує, її бичка вбило уламком на полі. В травні того року жили під окупацією та обстрілами РСЗВ. Харчувались закрутками із підвалу, яйцями та молоком. Вони нас дуже не трогали, ну ходили, по дворах ходили. Ізначально в них була причина, провіряли паспорта, документи. Потім їм треба були гаражі заселити свою техніку. Потім вони шукали заселяти своїх солдат. Виживали як могли. Зразу голодно було, поки ми призвичаїлися жити вже і обходиться тим, що в нас є. То ми привикли, пішли в магазин і купили все нам необхідне. А тут різко закрилися всі магазини і нема ні продовольства, нічого не було. Пенсіонерка із чоловіком жили у пошкодженому будинку. Відновити самотужки оселю навіть і не сподівались, бо масштаб руйнувань був великий. Під час обстрілів бажання було одне – вижити. 1 травня вони якраз пройшли, перевіряли в нас паспорта, всі діла. От. І потім тільки вони одійшли, буквально через час почались прильоти. Летіли касетні. І от касета нам прилетіла якраз спереді у цей, і полетіли ці шифи, полетів. Касета розлетілася, завалило, ну, веранду, будемо казати, да? Веранду завалило повністю, а вже на хаті трохи побило шифер цей, осколками побило. Перекрили повністю, ми дуже їм вдячні, ми без чоловіком. Цю роботу не зробили, в нас не було, просто коштів у нас не було. Спасіба добрим людям, низький їм уклін. Годинник мені подарили хлопці, перші, які до нас зайшли в село. Я, ну, як помагав їм, вони мені помагали, все в нас було добре. Пан Юрій показує ліхтар та годинник. Для пенсіонера це реліквія. Чоловік дуже чекав на деокупацію, бо жити пліч-о-пліч з ворогом було дуже складно. У свої 77 років не боявся російських солдатів, тож часто вступав у конфронтації. Я з ними балакав, знаєте як? Так, як положено. Посилав їх далі, як вони бачать. Житло чоловіка теж потрапило до програми відновлення оселі. Йому повністю замінили покрівлю та встановили нові сучасні вікна. До сусідів прилетів чи снаряд, чи що там прилетіло, не знаю. У них там кухню розкрило. У мене побило шифер на тому, на хаті. Більше 30 шиферів з тої сторони, з цієї сторони потріскався шифер.
і два вікна у мене розбило. Не повністю, перші стекла вилетіли, а ті два зсередини залишились цілі. Я дуже благодарен за те, що вони зробили. Хлопцям я благодарен до крику. І людям тих, хто повну, хто це організував. Звісно, ми б його не зробили самі. 352 людини з селища виживали в окупації, з них 15 дітей. На сьогодні в селі мешкає понад 1000 людей, в тому числі 108 біженців. Допомагати відбудовувати зруйноване житло жителі Кіровоградщини приїхали в липні, розповіла староста населеного пункту Зоя Крамаренко. Херсонщину відновлюють в рамках проєкту «Пліч-опліч», ініційованого президентом України. У Малій Олександрівці мають полагодити майже 9 десятків житлових будинків та будинок культури. Люди зверталися, коли поверталися додому на предмет пошкодженого майна. Відповідно, формувалися списки, хто звертався. От і по цьому принципу і відбиралися. Кіровоградщина брала людей, якби усі, які зверталися. В роботі зараз 69 будинків. Деякі з них вже завершені, деякі на стадії завершення, деякі в роботі. Незначна кількість вони є, але кількість вже не наскільки велика, як була до того. Взагалі пошкоджено 101 будинок. 7 із них зруйновані. До кінця 2023 року планують відремонтувати 81 будинок. Під час другої черги проєкту Кіровоградщина допомагатиме відновлювати зруйноване в 11 селах Херсонщини. Ми в Малій Олександрівці, відповідно до програми «Пліч-опліч» за ініціативи Офісу Президента. Кіровоградська облдержадміністрація, будемо так сказати, розподілила будинки між районами, між чотирма районами Кіровоградської області. І нам досталося 13 будиночків, із яких ми зараз 5 і ще додатково 2, 7 капітально відремонтували дахи. В інших там є заміна вікон, де вітрові планки, де заміна там 5 шиферин, отам доволі нормальний новий шифер був. І в цілому зараз ми продовжуємо роботи, вже завершальні, будемо так казати. Зараз відкоси, внутрішні, зовнішні. Прийшов сюди, таке, а тут, каже, в нас подарок є. Подарунком пані Валентина скептично називає хвостову частину від РСЗВ, що кожного дня нагадує про колишнє життя в окупації. Ба більше, хвора жінка під час навали ворога не могла повернутись у свою оселю, бо її захопили орки. З автоматів стріляли в худобу, м'ясо крали або смажили на місці. Під'їхали, одрізали горло свині, випустили кров. Забрали, погрузили на машину, навіть спасіба не сказали. У них як день, так і приїжджають якісь нові. Як прийдень, так і приїжджають нові, бо їм треба хрюшка. Уже забрали 11 поросят. Я один приїжджаю, такий випивший цей був. Каже мені, мені треба поросенка. А я кажу, хлопці, та побійтеся Бога, ви бачите, що я больна жінка. Закриваю фірточку за ними. Він оце як бере ту фірточку, відкриває, і отак з розгону прикладом мене сюди, як бахну. Боже, так мене так ключиця боліла, гематома така була, я півтора місяця з рукою носилася. 9 прильотів і пошматований дах та стіни будинку. Як наслідок, орки зайняли і сусідський двір. Життя з таким сусідом було небезпечне, бо кожної ночі працювала артилерія. Розбило нам тут кришу, цей потолок упав, там вікна, коротше, все побило. Побило все. І попало так, що ще й на хатню туди цей. А потім уже, як уже другий приход був, оце отсюда, то вже бехнуло туди. Нам вибило вікна, то потолок, то їх до хата тріснула. Я вам дуже вдячна всім, дуже вдячна, що на цьому світі є ще добрі люди, які можуть допомогти. Зробили дуже прекрасно, накрили дах. Дуже оперативно, хлопці, так вони якісно відремонтували нам ці і доски, і рейки, усе поміняли. Вони стілажі поубирали, закатку позабирали, замки всі порозбивали, і ти тут три матраси.
З усмішкою на обличчі пані Тетяна показує свій льох. Під час окупації тут були російські військові. На підлозі бачимо компакт-диски із руснявою музикою та фільмами, пачки від цигарок, розтрощений DVD-плеєр. Так окупант проводив свій жалюгідний досуг. Сусідка та оставалася старенька і каже, отут посідають, кресла м'які такі, посідають і ге-ге-ге, га-га-га. А вона сапає город і підняла голову. «Що ти смотриш?» Не забула дивитися. Вона каже, я вже так от уходила, взагалі на неї голову не піднімала. Криші не було половину, а ця взагалі посічена була, і все затікало. Затікло все там. Ну, вони там собі, звісно, як пани, постелили на кухні ковьор, кресло, вікна позакривали. Ми ділали откоси і цим піноблеком, цими плитами позакривали, одіялами позавісювали, всім позавісювали. Ну, після них ні подушок, ні одіял, ні посуди, ні вилки, ні ложки. Де воно? Олександрія, взагалі Кіровоградська область. Ой, молодці, я така благодарна. Повністю, там же ж і доски були побиті, поміняли там і доски, і весь шифер, обшивку. Відступаючи, орки замінували місця дозвілля людей, дороги та подвір'я містян. Тут у нас ось красива така балочка, і там є у нас роднік. Ми завжди ходили туди, всі люди ходили туди гуляти. І кажуть, що вони отам далі позносили його і позамінірували. І там скільки людей у нас позривалося. Отак орки катались і робили безлад навіть там, де мешкали. Не дивлячись на це, мешканці Малої Олександрівки все ж вижили та отримують допомогу від держави. Олексій Маркулов, Сергій Баранюк. CBN.